В трьох містечках штату Нью-Гемпшир вже оголосили результати виборів президента США. З перевагою 7 голосів там переміг республіканець Дональд Трамп. Голосування на інших дільницях штату і в країні триває. Екзит-полів чекають після 2-ї години за місцевим часом. Тоді закриються дільниці в перших трьох штатах. Остання дільниця закриється о 4-й ранку. Про перебіг голосування на цю годину в сюжеті Андрія Городиського. Кандидатка від демократів Гіларі Клінтон проголосувала близько 8-ї ранку за місцем прописки в невеличкому містечку Чапакуа в штаті Нью-Йорк. Поруч чоловік, 42-й президент США Білл Клінтон. Подружжя охоче спілкується із шанувальниками та пресою. Я знаю, яка це відповідальність. І стільки людей розраховують на результати цих виборів. Знаю, що це означає для нашої країни. Я зроблю все можливе, якщо мені пощастить і я виграю. На дільниці в Нью-Йорку, де має голосувати Дональд Трамп, гвалт. До приміщення увірвалося двоє напівоголених дівчат із вигуками проти республіканця. Обох вивела поліція ще до приїзду політика. Трамп з'явився близько 11-ї за місцевим часом із дружиною Меланією та дочкою Іванкою. Кинув бюлетень, але від спілкування зі ЗМІ відмовився. Ішов під несхвальні вигуки. Вибори у США, як завжди, почалися в містечку Діксвіль-Ноч на кордоні з Канадою. Проголосувало 8 людей і більшість за Гіларі Клінтон. Поки в Діксвіль-Ночі люди поверталися додому з дільниці, у Нью-Йорку саме шикувалися в черги. Говорили тільки про одне – велику кількість охочих проголосувати. Скоро буде значно гірше. Однозначно тут доведеться стояти не одну годину. У Сполучених Штатах були і ті, хто не хотів юрмитися разом з іншими на дільницях. 46 мільйонів проголосували завчасно. Зокрема, президент Барак Обама. Своїм правом він скористався ще в жовтні. Політик пояснив, в день виборів через щільний робочий графік він не зможе приїхати додому в Чикаго. Позаземне відрядження завадило проголосувати вдома і американському астронавту Шейн Кімро. Він заповнив спеціальну форму на МКС. Американці обирають не самого президента, а спеціальних людей – виборників, котрі заздалегідь повідомляють, якого кандидата підтримують. Вони на з'їзді в грудні і проголосують за главу держави. Кожен штат, залежно від чисельності населення, делегує на цей з'їзд певну кількість виборників, а ті голосують за системою «переможець отримує все». Тобто, якщо більшість у штаті сьогодні проголосує за певного кандидата, то всі виборники від цього штату муситимуть віддати свої голоси за нього. Андрій Городиський, Сергій Куляс. Новини на Першому. На думку «Вашингтон-Пост» та інших американських видань, долю виборів вирішить голосування в так званих «штатах-гойдалках». Їхнє населення ще остаточно не визначилося з тим, кого підтримати. Решту штатів вважають традиційно прореспубліканським чи продемократичним. Цього року штатів, які не визначилися, 15. На дільниці одного з них, Вірджинії, побувала наша Марія Прус. Далі їй слово. Зараз я біля виборчої дільниці у штаті Вірджинія. Це один зі штатів гойдалок, які можуть вирішити долю виборів. Дільниці тут відкрились о 6 ранку, закриються о 7 вечора. Черг тут немає, людей небагато. Більшість людей приїхали сюди зранку, до роботи або приїдучи увечері. Крім того, близько півмільйона місцевих жителів взяли участь у достроковому голосуванні. А ось так виглядає зразок бюлетеня. Там виборці реєструються, після того отримують бюлетень, заповнюють його і відправляють до спеціальних скриньок, які автоматично зчитують результати. Вірджинія підтримує то демократів, то республіканців. У 2008 та 2012 тут проголосували за Барака Обаму, а у 2000-му і 2004-му – за Джорджа Буша. Цього року, скоріш за все, Вірджинія підтримує демократів Гіларі Клінтон. Паралельно з виборами президента у Сполучених Штатах голосують за сенаторів та конгресменів. Крім того, місцева влада використовує цю нагоду, щоб провести референдуми із місцевих питань, зокрема щодо розподілення коштів з місцевих бюджетів, транспорту або благоустрою. За перебігом голосування в США в Київському культурному центрі «Американський дім» спостерігає наша колега Олена Близнякова. Олено, хто прийшов стежити за виборами в США в Київський «Американський дім»? Власне, сьогодні відбувся захід, присвячений виборам у Сполучених Штатах Америки. Серед найбільш можливих кандидатів, я хочу нагадати, екс-держсекретар та демократка Гіларі Клінтон та бізнесмен-республіканець Дональд Трамп. Власне, серед відвідувачів є як американці, так і українці, які цікавляться ситуацією у Сполучених Штатах Америки. Вони мали змогу послухати спікерів, які розповідали про виборчу систему у Сполучених Штатах, про медіа та вибори. А також був кореспондент, який включався з Вашингтону та розповідав про
про перебіг виборів саме у столиці Сполучених Штатів Америки. Окремою такою ідеєю було і Mock Elections, це таємне неофіційне голосування, під час якого всі відвідувачі могли віддати свої голоси за того чи іншого кандидата. А от про те, як можуть проголосувати американці, коли знаходяться далеко від дому, ми спитали у тих, хто вже свої голоси віддав. Американці, відсутні в країні під час виборів, також голосують бюлетенями. У різних штатах по-різному. Можна надіслати бюлетень поштою, а подеколи – інтернетом. Раніше. Я з Південної Кароліни, у нас можна голосувати електронною поштою. Виборча комісія надіслала мені на пошту бюлетень. Я роздрукував його, обрав кандидата, зробив скан і відіслав назад. Власне, в американському домі щойно закрилися виборчі дільниці, і от результат – 90% голосів виборців в українському домі за Гіларі Клінтон. А от за перебігом реальних виборів у Сполучених Штатах Америки продовжуємо стежити. Дякую. Олена Близнякова з американського дому про перебіг виборів у Штатах.